Привіт! Мене звати Поліщук Віктор. Я засновник і CEO нашої компанії. І якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти вже наш командний гравець. Це відео знято для тебе, щоб пояснити, яке ДНК компанії, яка культура компанії і що для нас важливо. В компанії зібрані талановиті рок-зірки. І тобі дуже пощастило, адже ти теж талановита рок-зірка. Далі я розкажу про місію, фокус і принципи нашої компанії. Наша місія. Ми примножуємо урожай завдяки найкращим технологіям живлення рослин у світі. Створюємо можливості для зростання і процвітання нашої команди. Дана місія складається з двох частин. Перша – це про прибуток наших клієнтів. Його потрібно збільшувати. Ми знаємо, як це робиться, і ми це робимо. Друга частина місії – про команду, тому що щасливі і мотивовані гравці команди – це сильна компанія. Наш фокус. Ми займаємось виключно живленням рослин. Чому тільки живленням? Чому б не зайнятися продажем ЗЗР та насіння? Тому що ми переконані, що неможливо бути чемпіоном у всіх вагових категоріях і знати все. Для прикладу. Наш клієнт аграрій має авто Land Cruiser. І в його місті є центр Toyota, який займається обслуговуванням виключно цієї марки авто. І звичайне СТО, яке приймає всі автомобілі. Цікаво, яке СТО бере аграрій? Зараз поговоримо про принципи. Ти маєш їх знати, розуміти та слідувати їм. Перше. Постачаємо тільки ту продукцію, якою ми пишаємось. Ми дуже ретельно ставимось до вибору асортименту продукції. Це наша ефективність в полях та на ринку. Друге. Партнери – це наші клієнти та постачальники. Це суперважливий принцип. Ми завжди вчимось і навчаємо наших партнерів. Ми рухаємось в унісон з ними і хочемо, щоб всі розвивались та ставали сильнішими. Скажи, хто твій партнер, і я скажу, яка в тебе компанія. Третє. Піклуємось про наших партнерів. Якщо партнеру потрібна допомога, і ми можемо це зробити, ми це зробимо. Четверте. Саме партнери визначають, чи правильно ми рухаємось. Клієнти голосують за нас в момент, коли перераховують нам свої кошти за товар чи послуги. Ми високо цінуємо їх і стараємось надавати виключно високий клієнтський сервіс. П'яте. Бути відкритим і чесним. Бачиш можливість, де ми можемо вирости? Кажи. Зробив щось погане? Кажи. Попав в халепу? Теж кажи. Ми не залишаємо в біді. Правда для тебе. Людина, яка хоче щось зробити, шукає можливості. Яка не хоче – причини. Шукай можливості. Шосте. Бути щасливим і завжди посміхатись. Життя прожити – не поле перейти. Не завжди нам весело і смішно. Але вміння веселитись і бути дружнім потрібно в собі розвивати. Звертай увагу на позитив, і його в житті ставатиме більше. Сьоме. Дотримуватись свого слова. Завжди. Твоє слово не продається. Воно дорожче за будь-які кошти. Раніше, коли купець купцеві давав слово, це було міцніше за всі договори. Коли будеш дотримуватись свого слова, кожним днем вартість твого слова буде дорожчати і повага до тебе буде зростати. Якщо не можеш виконати обіцянку, скажи про це людині, якій ти давав слово, і повір, вона піде на зустріч, якщо ти будеш щирим. Восьме. Поважати одне одного. На роботі ми проводимо велику частину свого життя. Наші колеги – це наша друга сім'я. Поводь себе шанобливо. Не винось сміття з колективу. Ніколи не засуджуй свого колегу перед посторонніми людьми. Навіть якщо він не правий, скажи: «Я розберусь і дам вам зворотній зв'язок». Дев'яте. Допомагати одне одному. Ми команда. Не бійся запитати поради в успішного колеги. Не бійся запитати поради у свого керівника. Ми всі не ідеальні і не можемо знати всього. Але ми команда, яка доповнює одне одного і підсилює одне одного. Пам'ятай, ти в будь-який момент можеш прийти до мене за допомогою чи порадою. Десяте. Успіх компанії – це спільний результат кожного.
Ми творимо великі речі, коли ми згуртовані. Отже, бажаю тобі успіху у твоїй кар'єрі.